О 10-й ранку Надія Роздорожнюк з Щербанів Старосинявської громади вже спекла хліб українським бійцям. Каже, печуться 4-5-кілограмові хлібини півтори години. Бачите, хліб розчинила, ниньки в 4 встала, бо що ж буде? Встала, ще ці, це війна, і боюсь світити, і з батарейкою бігаю, і таке во. Хліб дістає з печі, з кожної хлібини обтрушує залишки борошна та змащує водою з олією. Хліб, каже, пече щодня. Щодня забрав, завтра знову печі. І я в мене репте, це то таку сироватки влила, і там чуть посолила, і все, ложкою розколотила, і він сходить. Пошечко дріжчі, буває до часу мішу, та вже ж не можу так скоро. Бабуся каже, пече хліб з 20 років, відколи вийшла заміж. Розповідає, в її піч вміщується всього 4 хлібини, та й запаси борошна закінчуються. Орендар її паю бідкається, борошна не дає, а купувати дорого. Ну ще є торішньої трошки. За її словами, на кожну випічку треба нарубати дров, краще всього грабових, та добре пропалити в печі. Бабуся розповідає, зараз у неї гостюють родичі з Києва, то є кому допомагати. Найперша помічниця, каже, правнучка Кіра. О, ми знаємо місце, буди сюди, моє мені. Бабусин хліб, дівчинка каже, любить натерти часником. Чоловік надійної онучки Ірини Богдан теж домашній хліб хвалить. Напевно, найкращий хліб, я просто знаю, яку бабуся вклала в нього любов. Свою душу. Онучка Надії Ірина розповідає, невдовзі повертатимуться до столиці. Її мама уже поїхала до Києва. В Києві зараз більш-менш уже добре. Ну, останні декілька днів вже навіть тихіше. Не чути ні військових дій, немає цих пожеж, диму. Сирени є, але так більш-менш тихо. Люди повертаються потрішки. Мама поїхала на роботу так. Ну, каже, люди повертаються, транспорт починає трошки жити, рухатись. У Ірини і Богдана двоє дітей. Щоб вчитися дистанційно, каже Ірина, вимушені ходити до сусідів, бо в них є інтернет. Мобільний дуже небажний. Ну, ми ходимо до сусідів, бо в них вже проведений інтернет, ну, раніше. А ми вже скільки телефонуємо, ми в черзі так, є, але ніяк не, до нас не дійде. Вже майже місяць, як заявка подана. Внуки Надії Роздорожнюк – єдині, хто за час війни приїхав перебути в безпеці обстріли, каже сусідка Людмила Яремчук. У Щербанях, розповідає жінка, рідко в кого є інтернет, а ще нема газу і водопроводу, хоча порожніх хат багато. Ні, нікого у нас не було. В сусідніх селах я мама дзвонила, то казала, в хаті підписі її приймають. І так, якщо порожні хати, то є теж сім'ї, що приймають. Зі слів Ірини, коли саме вони вирушать додому, поки не вирішили. Бабуся Надія каже, знає коли. Коли кацапів вижену, правда. Будинок Дорошенків, каже Ірина, вцілів. А от сусіди, які тікали з Києва на його околиці, вціліли, розповідає, не всі. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.